Ради вас вітати, брати та сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Діти – дзеркало батьків. Яблуко від яблуні недалеко падає. Який батько, такий і син. Ці прислів'я люди вживають для того, щоб показати, що діти віддзеркалюють природу своїх батьків. Але в християнському житті не завжди ці прислів'я є істиною. Біблія говорить, сини ж Ілія були люди негідні, вони не знали Господа. Хоча Ілій був відомий своєю вірою та служінням перед Богом, його сини, на жаль, не відображали тієї самої вірності. Сини Ілія були негідними не тому, що були погано виховані, а по причині того, що батько не познайомив їх з Господом. Суть нашого виховання повинна полягати не тільки в тому, щоб навчити дитину правилами культури та повазі старших, але в першу чергу ми повинні познайомити його з Господом. Як християни ми повинні взяти на себе відповідальність за духовне навчання наших дітей. Наше завдання – не тільки навчити їх моральним і культурним цінностям, але й привести їх до пізнання Господа. Тільки через це діти зможуть побачити справжнє світло і знайти своє місце в Божому плані.